Всім привіт! Зараз буде невеличкий майстер-клас, як виковати на горяче верхню частину ось такого бацинета. Як бачите, такий шолом створений з 3 частин, і ось саме про ці дві зараз піде мова. На горяче означає, що ми будемо користуватися газовим різаком. У мене стоїть воно з економізатором. Оця вся прибуда називається економізатор. Не завжди вона саме потрібна, можна користуватися і по-звичайному, тобто кожен підігрів підпалювати. Про це діло я, можливо, трошки окремо в окремому відео більше розкажу. Головна суть така, що ми піднімаємо і воно запалюється. Так, ось моя половинка. На ній видно розмітка штангелем приблизно 6-7 см від краю. Приблизно. На обидвих половинках є така розмітка просто для того, щоб орієнтуватися і робити симетричні ці деталі. Зараз у мене в руках сталь 30 ХГСА товщиною 3 мм. Таке руками витягувати можна, рекомендую, на горяче або пресом. Прямо на холодно руками бити, це вже занадто складно буде. Суть у наступному. Зараз буде приблизно 4-6 нагрівів. Ось приблизно один нагрів, другий нагрів. Такі вони трошечки як трикутнуваті будуть. Третій нагрів, четвертий нагрів, п'ятий нагрів ось такий буде. Ну і шостий контрольний може доправити якусь там формочку. От зараз візуально це все закріпляє. 25 хвилин, так? Да? От. Подивимося, за скільки часу це робиться руками. Одна із основних таких ковалд, якою я роблю таку силову роботу з такою товщиною, це ось така. Але насправді можна користуватись і меншою, і буде, по суті, можливо, навіть менше устанете. Тому якраз цю я зараз і візьму. Так, і починаємо працювати. Створюється ось така опуклість. На круглій ямі вона буде завжди шаром, а шолом у нас понизу має не шарообразну форму, а більш циліндричну. Тому завершувати подібну опуклість треба згинанням ось тут.
Ось у нас етап завершено двох опуклостей. У нас є намічена частина низу цього купола, ось тут. Починається дуже схожий силует на готовий купол, просто дві опуклості. Ось на цьому етапі краще взяти другу половинку і зробити те саме з другою половинкою. Після чого подивитись на них, зробити симетричними, тобто виправити якусь нерівність одна між одною, і тоді продовжувати. Зараз я продовжу саме з цією заготівкою, щоб було швидше показаний результат. Зверніть увагу на те, що розковувати вашу гарячу пляму, яка розміром приблизно в дециметр, трохи більше. Краще починати з країв цієї плями. Трішечки всередину і знову до країв. Намагатись так. Якщо ви будете бити саме всередину, то якраз ця зона буде саме розтягнута, тому що її буде постійно підтягувати зони, удари, які б'ють поряд з нею. Тобто ця частинка буде розтягуватись від удара, який поряд. Тому спочатку по краям, потім в центрі. Знову на краї, потім в центр. Так ми розтягнемо наш метал максимально рівномірно, не перетончуючи його. Так. Це, можна сказати, другий етап. У нас майже плоска ось ця частина, майже плоска. У нас є провалена середина, яка ще не пророблена. На цьому етапі теж краще повторити все на другій половинці. Одразу слідкуємо за правильним силуетом, тобто ми вже тримаємо оцей силует в правильній формі. Я маю на увазі, що в тій формі нашого майбутнього шолому, якого ми знаємо, під який построєна ця викрійка. Зверніть увагу на мої постійні підправляння. По-перше, у нас є кутик, центр, і приблизно ось такі відрізки, які майже рівні. Їх дуже легко виправляти ось тут. Ось так. Накльопуючи саме от кутик, який є кутом у нас. Да. Друге, коли ми дивимося ось так от знизу, типу, бачимо, що тут такий чіткий полуовал, у якого теж можна розділити на три частини. Тут більше зігнуто, тут більше зігнуто. Цей відрізок більш прямий.
Саме такий він майже на всіх шоломах, що європейських, що будь-яких, майже такий. Іноді більш кругліше і все. От. Треба це просто вивчити, як воно виглядає знизу, як воно виглядає при цьому зверху. Так, ось наша майже гарна форма. Є трішечки недотягнутість в цій зоні. Якраз зараз це ще раз зробимо. Зверніть увагу, що воно зараз має таку гострувату форму, тобто лінія, кут і лінія. Воно повинно бути виражене, але не так сильно. Якраз зараз в процесі догонки, дотягування, воно прирівняється. Але коли у вас дві половинки мають таку системну вираженість в цих частинах, тоді шолом буде більш такий породистий і більш схожий на середньовічний європейський. Зараз ми бачимо, що є прогріви. Перший на лобі, другий на потилиці. Третій був у нас, здається, зверху ось тут. Четвертий був під низом, і це був п'ятий. Дуже круто, коли ви на п'ятому нагріві вже маєте готову форму. Ви тоді прям супер молодчиночі. Зараз у мене, наприклад, трішечки не дотягнуто. І тому замість 6 нагрівів мені треба буде, мабуть, ще 7-8. Тому що я хочу дотягнути трішки форму зверху і трішечки по нижній частині. Щоб воно було більш опуклим і більш далі вибитим. От. Оце зараз я і буду робити.
Як я і казав на початку, знизу шолом має циліндричну форму. Тобто ось це шматок циліндра, який трошки завертається згори. Тобто ми повинні отримати рівненькі стінки ось тут. В моменти виковування вони трошечки опуклі. Тому дорівнюємо на чомусь подібному на цей гріб. Просто зверху підрихтовуємо сильно. Ось приблизно так виглядає чорнова заготівка половинки. Друга половинка повинна бути така сама. Щоб отримувати стабільно однаковий результат на правій і лівій, систематизуйте свої зони, як ви грієте, як ви б'єте, вплоть до того, що рахуйте, скільки ударів, з якою силою ви робите. Намагайтесь привчити себе робити це однаково. Ще раз, як я і казав, я розділяю на зони. Лобова зона, потилична. Два гарних нагріви. Зверху, знизу. Можна знизу, зверху. І потім контрольні, які вже доформують ось цю нашу зону. В момент роботи на горяче у вас буде постійно грітися оцей пристрій самозаживний. Без нього майже неможливо зробити. Треба, щоб воно було. Його остужаємо у відрі регулярно. Можна привчити, навіть не так, треба себе привчити до того, щоб ви знали форму вашого виробу. Я її знаю, тому що її малював, видивлювався, аналізував, намагався запам'ятати з усіх ракурсів. Основні ракурси, які вам треба запам'ятати, це чисто спереду. От спереду дивитесь і запам'ятовуєте лінію силуету, горизонту. Чітко збоку, чітко-чітко, збоку, в горизонті. Запам'ятовуєте так, щоб воно вам снилося. От. Форма зверху і форма знизу. Починаючи так аналізувати всі обладунки, середньовічні і сучасні бугуртні, ви будете розвивати в собі зорову пам'ять, а також оковимір гарний будете будувати у себе в голові. Тільки з цим можна ефективно робити на око обладунки. Бо зараз, по суті, я роблю це на око. Ось приклад. Форма половинки, яку робила інша людина. От. Я до неї прикладався 1 чи 2 рази, поки робив ось цю половинку. Вона майже така сама. Причому робили різні люди, різні руки. Коли робите саме ви, добитися однаковості набагато краще, набагато простіше. Коли у вас вже великий досвід, ви можете грати з цим, якби, попадаючи у розміри і у пропорції навіть іншої людини. До цього треба прагнути. Зараз в мене зайняло це виковування на горяче 40 хвилин, грубо кажучи, з поясненнями. Це досить непроста робота, але і не сама складна. Якщо вам важко пробивати так сильно, так агресивно, робіть 2 нагріви на кожну зону. Не намагайтеся одразу все зробити от так, як зараз я на відео. Можливо, скоріш за все, не вийде. Спокійно нагріли, побили, ще раз побили. Перейшли на другу зону, поправили, на потилиці, зробили 2 рази прогріва, потім зробили другу половинку. Спокійно подивилися, що у вас все симетрично, і тільки далі йдете. Так, по сходинках, по етапах. Цілком можливо робити ось це виковування на горяче за годину, отримуючи основу купола, яку залишається рихтувати, зварювати і приварювати низ. Але це найосновніша робота. Це найтовстіший метал, який береться для бугуртних шоломів, 3 мм. Більше робити нема сенсу,
А взагалі нормально навіть із 2,5. Але у нас 2,5 зараз рідко продається, тому робимо із тройки. Тобто 3 мм 30 КГСА. Під кінець роботи, останні нагріви, ви повинні були помітити, що я бив слабенько. На відміну від того, як починав роботу. Тому що коли у мене рівний лист, не тронутий, він має свою повноцінну товщину. І його можна бити з усієї сили, не боячись нічого. Під кінець роботи вже відчувається, що товщина не така. І щоб не перетягнути якусь окрему точку, не ударити занадто сильно в якийсь момент, я вже починаю більш акуратно і більш частіше прогинати його, просто відчуваючи, що іде прогинання металу, все спокійно, рівномірно по всій нашій зоні виковуємо. В кінці, зазвичай, якщо ви побачили, я приділяв увагу ось цьому овальчику, який якраз і формує ось таку характерну форму, де у нас циліндр, потім він заворачується і все у нас перетікає у верхівку купола цього шолому. Так, тепер трішечки про газовий економізатор. Виключаємо його ось так. Виключаємо свічку, перекриваємо і перекриваємо на ньому червоний і синій. Включається воно ось так. Підпалюємо свічку, хоча можна працювати і без свічки. Піднімаємо наше сопло. Спочатку відкриваємо пропан, але не дуже сильно ось так. Бачите, є відстань між вогником, а трішечки. І відкриваємо синій кисень. І треба, щоб пройшло змішування газів. Ось чули тільки, що був щелчок, це пройшло змішування газів. Якщо відкрити дуже сильно пропан, ось так. Гази не змішуються. І бачите, ми здули полум'я, і тоді нам в кімнату почала поступати і кисень, і пропан. Не треба так робити. Тому відкрили трошечки пропану, трошечки кисню, змішали. А тепер починаємо поступово додавати то пропану, то кисню. Пропан, кисень, пропан, кисень, пропан, кисень. Приблизно на такому звуці ми працюємо. Ось таке кисіння повинно бути. Коли ми вішаємо, воно перекривається. Коли ми піднімаємо, ми повинні сопло засунути у вогонь. Одне із правил, от як у мене в трубу уходить повітря, іноді буває сквозняк і може потушити це повітря. Тому треба слідкувати, потушити цей вогоньок. Тому треба слідкувати, від нього сильно не відходити і бути на контролі, що якщо ви уходите кудись там на 15 хвилин, то треба його закрити. Закрити і вогонь, і перекрити ось тут, на всякий випадок. Йдемо далі до балонів. Ось це кисневий балон великий, ось це пропановий. Кисневий балон боїться оливи. При суттєвому витіку концентрованого кисню у повітрі на оливу може статися вибух цього, загоряння струї кисню і вибух балону. Тому до балонів з киснем і до пропану не лазимо руками, рукавичками, які в оливі, в маслі. Чому до пропану теж? Тому що ви цими руками, цими ж рукавичками включаєте і виключаєте одночасно і пропан, і кисень. Тому ця зона повинна бути чистенька від оливи. І взагалі в майстерні, в якій є такі балони, треба дуже ретельно слідкувати за оливою, не розливати, тримати тряпки масляні окремо і знати, що її масляними тряпочками користуємось окремо від кисневих балонів. Взагалі, це дуже важливо. Потім, коли ви під'єднуєте балони ось ці, буває, коли ви закінчите і під'єднуєте, берете прискалку з водою мильною і пропшикуєте всі з'єднання.
от ті, які під'єднали. І на всякий випадок, навіть ті, які не під'єднали, наприклад, тут, може розболтатися і почати травити. Тому перевірили, якщо треба, підтягнули. Це все невелика проблема, треба за цим слідкувати. І хочу ще додати, що фізичний навик виковування, витягування такої форми – це одне, а ваше розуміння цієї форми, вивчення цієї форми візуально, об'ємно і так далі – це трошки інша частина роботи. Тому ви можете бути дуже сильним чуваком, який дуже сильно може бити кувалдою. Але якщо ви не можете відтворити карандашом, якимось іншим пристроєм, не знаю, з пластиліну, з чогось іще цю форму, тоді вам треба тренувати не руку, не ковальські навички, скажімо так, а зорові навички, візуально об'ємні, скажімо так. Вам треба просто вивчити цю форму. Це окремо тренується, щоб ви розуміли. На цьому все і всім удачі!